З 1 вересня в Україні стартує пілотний проект про видачу одноразової допомоги батькам при народженні дитини – пакунок малюка. Вартість такого бебі-боксу – 5 тисяч гривень. Його зможуть отримати усі, незалежно від матеріального статку. Його комплектація відповідно до потреб немовляти. В тому пакунку, як я вже сказала, мають бути самі необхідні речі, такі як одіяльця, підгузки, пляшечки, соски, якісь молочні суміші, одежа і таке інше. Що то буде точно, я вам ще не можу сказати. Тільки є от такі попередні дані. Точний список у місту пакунку буде затверджено Мінсоцполітики України. Взяти гроші замість пакунку не можна. Якщо батьки відмовляються від дитини або матір засуджена до місць позбавлення волі або ж дитинка померла, відповідно такої допомоги батьки не отримують. Якщо при народженні малюка мати померла, пакунок отримують родичі та опікуни. Надходити такі пакунки будуть до пологових у відповідності до розрахунків щомісячної потреби. У разі необхідності їх можуть перерозподіляти. Коли ми їх закупимо, зразу вони поїдуть в ті роддоми, куди потрібно. Саме пологовий будинок вести облік тих бебі-боксів і як вони вже в них закінчуються, значить тоді вони, кожен пологовий будинок буде нас інформувати, чи то буде щомісячно, чи то щотижнево, ми собі визначимо, про те, що вони закінчуються. І ми маємо право в межах області переміщати, робити перерозподіл, наприклад, з Мукачева в Хуст. За останніми даними, на обліку є 4220 вагітних, тож з вересня по грудень в області очікують понад 4700 новонароджених. Це з урахуванням народження двійнят. Купівлю пакунків малюка здійснюють місцеві бюджети за рахунок субвенцій з держбюджету, а головний розпорядник коштів – Департамент соцзахисту населення Закарпатської ОДА.